Ось уже майже два місяці, як життя на Майдані Незалежності повертається у звичайне русло. Однак у звичайне русло не повертається життя людей, у яких зникли родичі чи знайомі. Доля 112 українців і досі залишається невідомою. Всі вони зникли під час протестних акцій в Україні. Зокрема, організація «Євромайдан СОС» продовжує шукати 36-річного Олександра Фіца. Чоловік із Кривого Рогу приїхав на Євромайдан ще у листопаді минулого року. Але вже на початку грудня зв'язок рідних та знайомих з Олександром обірвався. З того часу його доля залишається невідомою. Тож, якщо ви щось знаєте про Олександра Фіца, телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку «Магнолі ТВ» за номером 0800 50 14 14. Дзвінки безкоштовні. Тим часом спільними зусиллями небайдужих людей вже вдалося знайти Сергія Чичеленка. Востаннє його бачили 15 лютого на Майдані Незалежності. З того часу Сергій не виходив на зв'язок з рідними і знайомими. Та днями, за словами його сестри, хлопець нарешті повернувся додому. Під час лютневих протистоянь Сергій отримав кілька незначних поранень. Наразі з ним усе добре.